Окупаційна влада знову полює на кримсько-татарських активістів. Згоріли живцем у Казахстані. Півсотні людей загинули в палаючому автобусі. Помічники чи конкуренти у Токіо показали роботів офіціантів та перекладачів. Про все це у найближчі півгодини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Верховна Рада прийняла у другому читанні і в цілому законопроект про реінтеграцію Донбасу. Депутати на третій день спромоглися завершити розгляд поправок. Із 700 напередодні не встигли обробити близько півсотні. З них сьогодні і почали. Олена Зоріна сьогодні стежить за роботою депутатів. Зараз розпитаємо її подробиці. Олено, вітаю тебе. То довкола яких пунктів було найбільше суперечок? Олю, вітаю. Ну, власне, нардепи таки домучили законопроект про деокупацію Донбасу буквально кілька хвилин тому, проголосували за нього в цілому 280 голосів за. Я ж ще нагадаю, що 700 поправок, їх розглядали упродовж 3 днів. Отже, за що ж проголосували? Документ визнає Росію агресором, межі окупованих територій визначатиме президент. Україна визнаватиме лише 2 документи, які видаються на цій території. Це свідоцтво про народження і свідоцтво про смерть. Відповідальність за завдані Україні і громадянам збитки покладається на Росію. Не згадуються в документі Мінські домовленості, а також розрив дипломатичних відносин з Москвою. Також закон дає більше повноважень силовикам в зоні бойових дій щодо обшуку у помешканнях і зупинки машин. Власне, що ще нардепи остаточно сказати не можуть перед голосуванням. Самопоміч і Батьківщина просили остаточний текст, за що ж все ж голосуватимуть, але і перерву, щоб познайомитися з цим текстом, але перерви не було, голосували одразу. Ми не можемо сказати, що Україна отримає, тому що ми не бачимо поки що узгодженого кінцевого тексту законопроекту. Якщо там не буде дати окупації, якщо цей законопроект не буде стосуватися саме політики щодо всіх окупованих територій, дуже мало ймовірно, що ми це підтримуємо. А то не буде. Буде називатися правовий режим відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Відповідно до міжнародних конвенцій, кожна держава, кожна нація має право на самозахист від збройної агресії. І, власне, наші військовослужбовці, коли будуть давати відсіч збройній агресії Російської Федерації, будуть саме діяти на підставі статуту ООН і всіх міжнародних конвенцій. Ну і от цікава деталь. Батьківщина і Самопоміч до останнього вагалися, не могли визначитися, голосувати за законопроект чи проти. І от перед голосуванням, власне, їхня позиція стала відома. Вони підтримали законопроект категорично, проти лишилися лише в опозиційному блоці. Ну і сьогодні у планах нардепів законопроект про приватизацію, а також вони мають включити до порядку денного законопроект про антикорупційний суд. Олю. Дякую тобі, Лєно. Олена Зоріна з парламенту. Там нарешті депутати ухвалили закон про деокупацію Донбасу. Минулої доби ситуація на сході країни загострилася. Загинули 3 військових. Один під час ворожих обстрілів, 2 підірвались на вибухівці. Тоді ж травми отримали ще 5 бійців. Російські найманці продовжують атакувати позиції сил АТО за добу 7 вогневих провокацій. На Луганщині бойовики діяли в районі Світлодарської дуги з великокаліберних мінометів, обстрілювали околиці Луганського. На Донеччині ворог застосовував кулемети, гранатомети, стрілецьку зброю, вів вогонь в Опісках, Верхньоторецькому, Гранітному, передмістям Авдіївки. Основно ведеться крупнокаліберний, стріляють по нам крупнокаліберні пулемети, це «Утес», ДШК, «Лайт». Стреляют ПКМ. Снайперы работают под пулемет. Но если начинают пулемет по нам стрелять, то и снайперы выжидают, пока мы вылезем, будем давать ответку. На державне оборонне замовлення виділять більше грошей. Про це заявив Петро Порошенко напередодні на засіданні РНБО. Президент повідомив, що порівняно з минулим роком фінансування зросло на 37%, а загальна сума перевищує 21 мільярд гривень. Найбільше піде на протитанкове і радіоелектронне озброєння та антиснайперські комплекси. Крім того, за словами президента, Україна готується отримати від Сполучених Штатів протитанкові ракети. Внаслідок кропіткої роботи нашої команди ми сьогодні маємо позитивну новину, що протитанковий комплекс «Джевелін»
нам будуть поставлені в якості озброєння оборонного за рахунок фінансування Сполучених Штатів Америки. В окупованому Криму знову обшуки і затримання. Цього разу російські спецслужби полюють на учасників одиночних пікетів 14 жовтня минулого року. Як повідомили у Фейсбуці громадське об'єднання «Кримська солідарність», силовики затримали Гірея Куламетова і Кемала Саїтьяєва. Їх доправили у райвідділки селищ Кіровське і Білогорське, а в їхніх будинках провели обшуки. За словами родичів, обох звинувачують у поширенні екстремістської інформації у соцмережах. Сьогодні Оболонський районний суд Києва продовжує розгляд справи Януковича. Напередодні свідчення давав колишній очільник МЗС, нині посол у Польщі Андрій Дещиця. Він виступав як свідок з боку обвинувачення. На процесі дипломат заявив, що екс-президент не мав права звертатися до Путіна з проханням ввести Збройні сили Росії на територію України. Для цього необхідна згода парламенту і РНБО. За словами дипломата, у березні 14-го всі члени Радбази ООН визнали дії Російської Федерації актом агресії, і тільки представник Кремля за допомогою листа Януковича намагався виправдати введення військ до Криму. На Черкащину обрушився потужний снігопад. Майже всі райони області накрив атмосферний фронт Балканського циклону. Через негоду обмежили рух вантажівок на 4 ділянках трас державного значення. Багато автівок застрягли у снігових заметах. Щоб їх витягти, надзвичайникам довелося задіяти спецтехніку. У Черкасах уже створили штаб із подолання наслідків негоди. Міський голова навіть попросив допомоги у прибиранні снігу у підприємців, керівників навчальних закладів і військових частин. Через негоду зросла і кількість ДТП, тому правоохоронці закликають водіїв бути вкрай уважними. Ми прогнозуємо випадіння снігу, мокрого снігу з переходом у дощ, місцями сильного снігу, налипання мокрого снігу при посиленому вітрі. Це спровокує ускладнення руху транспорту на основних транспортних артеріях. Центр Балканського циклону зараз рухається з півдня на північ України. Синоптики прогнозують сильні опади, налипання мокрого снігу, істотне похолодання. Комунальні служби більшості регіонів вже перевели в посилений режим готовності. У Київській, Черкаській, Чернігівській, Одеській та Сумській областях обмежено рух вантажного транспорту. А на Київщині рятувальники встановили пункти обігріву. Намети розмістили на автошляхах, де обмежений рух вантажівок. Адже далекобійникам доводиться годинами чекати дозволу на рух. Водії, які застрягли на трасі, в наметах зможуть зігрітися і перечекати негоду. Чергову смерть від кору зареєстрували в Україні. В Одесі від ускладнень померла 30-річна жінка. Це вже другий летальний випадок від початку року. А загалом з 1 січня зареєстрували вже понад 1200 випадків захворювання на кір. Втім, МОЗ кажуть, це ще не епідемія. А таку велику кількість хворих пояснюють тим, що люди відмовляються робити щеплення. У відомстві запевняють, вакцини вистачить для всіх. Додатково вже закупили майже 1 000 000 доз. Сто кілограмів бурштину вилучила поліція в Житомирі. Дорогоцінне каміння спритника зберігали у підпільному цеху. Там його обробляли і готували на продаж. Поліція встановила, що бурштин-сирець родом з Овруцького району. Зараз правоохоронці встановлюють канали збуту і осіб причетних до цього бізнесу. 2 місяці в СІЗО проведуть харківські патрульні, які в понеділок попалися на хабарі. За даними слідства, вони організували цінну злочинну схему. Як вона працювала і що загрожує копам, дивіться далі. Поліцейських затримали в понеділок уночі. Двоє патрульних за 20 тисяч гривень відпускали нетверезого водія. Тепер копи Олександр Шапка і Олег Рауцький на лаві підсудних. Їхні справи розглядають окремо. Суддя зачитує матеріали, як патрульні за наведенням таксиста зупиняли водіїв на підпитку і пропонували домовитися. Ось діалог з одним із потерпілих. Поліцейський приказав мені положити 3 000 в обложку від документів, передати цю обложку деньгами йому. За непривлечення мене к адміністративній відповідальності. Схема успішно працювала від серпня минулого року. Уже доведених епізодів близько 10. Прокурор просить арешту. Припускає, що підозрювані можуть втекти. До того ж, Шапка зі слідством не співпрацює і за місцем роботи має погану характеристику.
неодноразово допускав порушення службової дисципліни та правил дорожнього руху під час виконання службових обов'язків, що призвело до дорожньо-транспортних пригод. Керівники шапки вказали на те, що нетактовно общається з громадянами, грубо общається. То, що як тут він іноді не тактично общається з людьми, ну, до реформирования полиции, наверное, большая часть работников милиции так общалась с гражданами, и почему-то областная прокуратура не ставила вопросу содержания их под стражей. Сам Шапка свою поведенку навіть не намагається пояснити и проситься під домашній арешт. Тікати з України я нікуди не збираюсь, ні до якої Російської Федерації. У мене донька, якій 6 місяців, і дружина в декреті. Я зараз повинен допомагати їм і залишатися вдома. За рішенням суду патрульний до 15 березня пробуде під вартою. Слідчий суддя обирає запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, визначає розмір застави у сумі 500 тисяч гривень. Крім того, суд усунув патрульного Шапку з посади на період розслідування. До СІЗО відрядили й іншого підозрюваного – Олега Реуцького. Поліна Спасенко, Світлана Шекера, Олег Яновський. Новини телеканал «Інтер». 52 людини згоріли живцем у Казахстані. В Актюбінській області зайнявся пасажирський автобус просто під час руху. Серед загиблих і двоє водіїв. Рятуватися вдалося лише 5 пасажирам. Вони у лікарні. За даними місцевих ЗМІ, усі загиблі заробітчани з Узбекистану. Вітчизняна МЗС перевіряє інформацію, чи могли бути серед пасажирів українці. Попередню причину пожежі в автобусі вважають коротке замикання. У Словенії вантажівка з 20 нелегалами потрапила в ДТП. За кермом був українець. Автівку переслідували патрульні, та водій не впорався з керуванням, і машина скотилася в кювет, після чого кермувальник спробував втекти. У кузові його вантажівки були мігранти з Пакистану. Вони хотіли нелегально потрапити до Словенії з території Хорватії. Кількох людей ошпиталили, решту затримали. В Угорщині розслідують справу про нелегальне перевезення мігрантів з території України. Поблизу угорського села Калуш-Ємен на сході країни просто посеред поля знайшли покинутий літак. Як з'ясувалося, судно зареєстровано в Авдіївці. Його власник – таки собі Шимкович В.О. Невдовзі затримали пасажирів – 8 нелегалів з В'єтнаму і 3 афганців. Нині поліція активно розшукує екіпаж покинутого літака. Біля берегів Лівії у Середземному морі з переповнених човнів рятували 1400 мігрантів. Двох дістали вже мертвими. В операціях були задіяні берегова охорона Італії, співробітники місії ЄС і члени неурядової організації. Вони врятували людей із 7 катерів і 4 човнів. Мігранти намагалися дістатися берегів Італії з Лівії. Москва допомагає Пхеньяну обходити міжнародні санкції. Про це в інтерв'ю агенції Reuters заявив президент США Дональд Трамп. За його словами, Росія зводить нанівець зусилля інших країн у зменшенні напруги на Корейському півострові. Оскільки Кремль допомагає Північній Кореї отримувати необхідні ресурси, тож Пхеньян має можливість нарощувати свій ядерний потенціал і може вдарити по Сполучених Штатах. Напередодні держсекретар США Рекс Тілерсон заявив, що Росія і Китай мають застосувати санкції проти КНДР у повному обсязі. На півдні Сполучених Штатів потерпають від негоди. Місцеві мешканці не звикли до низьких температур і снігу на дорогах, тому для них це неабияке випробування. В ДТП загинуло щонайменше 10 осіб, найбільше в штаті Луїзіана. З міркувань безпеки шосейні дороги і швидкісні автостради закрили. Скасовано навчання у школах, не працюють державні установи. А на Британію насувається шторм Фіон. Влада попереджає про ймовірні перебої в роботі метрополітену, порушення дорожнього, залізничного і поромного сполучення. У деяких регіонах очікуються шквальні вітри, а в прибережних зонах можливе утворення високих хвиль. У Північній Ірландії через аномальні снігопади діти вийшли на вимушені канікули. В країні зачинили майже 300 шкіл. Втім, школярі не жаліються і хортовин не бояться. Катаються на санчатах і радіють додатковим вихідним. Зазвичай вони ловлять хвилі, а тепер сміття. Лондонські серфінгісти взялися очистити Темзу від пластику. Кажуть, нагорода за їхню роботу – бачити своє місто чистим.
Ці люди на дошках для серфінгу не ловлять хвилі на лондонській Темзі. Вони прийшли, щоб прибрати з берегів річки сміття. Троє членів організації серфінгістів визбирають тут пластикові пляшки, кришки, пакети, мотузки, взуття. Часом непотріб знаходять навіть на гілках дерев. Ви знайдете тут купу місць, забруднених сміттям. Поодинці ми можемо зібрати з берега 3-4 корзини. За півгодини прибирання на Темзі волонтери назбирали відро відходів. Окрім очистити річку від сміття, у волонтерів є ще одна мета – змусити кав'ярні відмовитися від одноразових стаканчиків. За словами волонтерки Луїзи Нолан, щороку Велика Британія викидає їх стільки, що можна було б заповнити 1000 королівських концертних залів. Річка фантастична. Нагорода за наше прибирання – можливість прийти сюди рано вранці і відчути різницю, навіть якщо це невелике покращення для довкілля. Тиждень тому прем'єр-міністр країни Тереза Мей представила «зелений план». Він передбачає поступове усунення пластикових відходів до 2042 року. План передбачає й податки за використання одноразового пластику. А от екологи вважають, чверть століття – занадто довгий термін для цього. Ми прибираємо відходи, але водночас просто маскуємо проблему і тягнемо час, доки не відбудуться зміни. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Волонтери кажуть, люди самі мають усвідомити, наскільки пластик загрожує їхньому життю та довкіллю. А замість одноразових стаканчиків пропонують носити із собою термочашки. Олександра Осипова, новини, телеканал Інтер. КНДР та Південна Корея на церемонії відкриття зимової олімпіади вийдуть під одним прапором. Також країни планують висунути на змагання об'єднану жіночу збірну з хокею. Про це домовилися під час переговорів у Пхангмунджоні на лінії розмежування. Щоправда, рішення ще має ухвалити Міжнародний олімпійський комітет. Прапор Єдиної Кореї, блакитний силует півострова на білому, вперше використали у 91-му році. Він символізує прагнення півночі та півдня покласти край розбрату. Олімпіада проходитиме з 9 по 25 лютого у Пхьончхані. У порту Лісабона затримали наркоторговців, які намагалися переправити 750 кілограмів кокаїну в ананасах. Угруповання організувало наркотрафік з Південної Америки. Спецоперацію провели разом з іспанською поліцією. Крім того, у передмісті Мадрида знищили дві нарколабораторії, які належали підозрюваним. В Нідерландах виявили невідомі раніше картини Ван Гога. Два полотна славетного митця знайшли працівники музею у сховищі будівлі. Фахівці встановили, судячи з тематики, стилю та використаних матеріалів, полотно і справді належить пензлю легендарного постімпресіоніста. Раніше картини вважали творами невідомих авторів. Зараз обидва полотна виставили в музеї в нідерландському місті Лорен. Німецькі винахідники створили літальний апарат у вигляді ванни. Аби презентувати винахід, вигадали цілу історію, яку зняли на відео. На ньому хлопець заглядає в порожній холодильник, виходить з будинку, сідає у ванну і летить до найближчої кондитерської. У повітря дрон піднімається за допомогою 6 моторів, розміщених по боках. За 3 дні ролик подивилися майже 500 000 разів. У лондонському зоопарку на честь нареченої принца Гаррі Меган Маркл назвали маленьку Окапі. Маля народилася 9 грудня. Окапі ще називають лісовим жирафом. Ця тварина нагадує зебру через смужки на ногах, але належить до сімейства жирафових. Цей вид під загрозою зникнення. За оцінками дослідників, у дикій природі окапі залишилося близько 25 тисяч. У Токіо відкрилася виставка робототехніки. Деякі дивомашини там вправніші за людей. На що здатні роботи нового покоління, розповість Аліса Орлова. Вони складають білизну, сервірують столи та володіють мовами. Металеві чоловічки щосили працюють на благо японського суспільства. У Токіо стартувала виставка роботів для сфери послуг. Число винахідників на квадратний метр зашкалює. Свої останні розробки представили понад 200 компаній. Легким рухом металевої руки дивомашина складає футболку. Хоч і не досить швидко, близько 2 хвилин, проте ідеально рівно. Мені здається, що цей робот складає речі краще за мою дружину.
Поруч – гуманоїд-адміністратор із ідеальною вимовою. Володіє 4 мовами – японською, корейською, англійською та китайською. Неозброєним оком його не одразу відрізниш від живої людини, завдяки реалістичній міміці та жестам. Декого з відвідувачів такі можливості машини навіть лякають. Мовляв, роботи – неабияка загроза для людства. Вони складають конкуренцію та забирають хліб. Я бачу, що настали часи, коли людина має змагатися з роботом у вправності та професіоналізмі. Вони – наші суперники. Утім, уряд заспокоює – місць вистачить усім. Японське суспільство старіше найшвидше у світі, тож в країні гостра нестача робочої сили, а роботи-помічники могли б поліпшити ситуацію на ринку праці. Люди зосередяться на складнішій роботі, яка не під силу техніці, а машини займатимуться простішими завданнями. Це може розв'язати проблему дефіциту робочої сили. Є й ідеал офіціанта. Він ніколи не впустить тацію і не влаштує сварку з клієнтом. Та й чайові залишати не треба. Ресторани та готелі шикуються за залізними працівниками в чергу. А влада розраховує вже до 2020 року збільшити обсяг японського ринку роботів у десятки разів. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Ризикована подорож завершилася. До України повернулися миколаївські мандрівники, які наприкінці грудня вирушили на ретроавтомобілі аж до Африки. За кермом, до слова, був оператор нашого регіонального курпункту Ігор Попов. Сміливців напередодні зустріли в Одесі. Втомлені, але задоволені. Андрій, Ігор і Сергій вже в Одесі. Далі потягом до рідного Миколаєва. А за плечима – 9 тисяч кілометрів і гігабайти відзнятого відео. У подорож на захід Африки троє друзів вирушили місяць тому. На старенькому москвичі «Ішкомбі», який купили за 300 доларів. У першу халепу потрапили вже біля Львова. На закрижанілій трасі автомобіль перекинувся. Ми всі живі, ми всі цілі. По суті, тільки машина немного помялась. Польща, Австрія, Італія, Іспанія. Потім на поромі через Гібралтарську протоку в Марокко. І ось безкрайня Сахара. За кермом переважно був наш оператор Ігор Попов. Для нього стало приємною несподіванкою, що старий автомобіль із завданням впорався на всі 100. 9 тисяч просто м'ягенько пройшов, замечательно. Коли ти вже під'їжджаєш к фінішу, ти розумієш, що ти це зробив, це все як сон і навіть не віриться, що це було. За планом, фінальною крапкою мала стати Гамбія. Там хлопці повинні були приєднатися до автопробігу «Банджу Челлендж». Щорічно з усього світу учасники приїжджають туди на старих автомобілях, а потім віддають їх на доброчинність. Але до Гамбії і Жукомбі потрапити не судилося. Машину не пустили до Сенегалу. За законами цієї країни, авто, якому понад 8 років, заборонені. Ну, або майже заборонені. Хотели взятку взять, это 300 евро. Мы решили ее не давать и просто там продали этот автомобиль. В итоге мы потом все равно побывали в Банджуле, но уже без автомобиля. Цікаві знайомства, незвичайні люди. Африка з її бідністю та корупцією, але добродушністю і взаємодопомогою. І щодня нові випробування. Уся ця екзотика і драматизм відображені на відео. Мы сделаем фильм, смонтируем, это, скорее всего, будет там пятисерийный фильм, и где каждая история будет в развернутом виде. Цей фільм жителі Миколаєва викладуть на своєму ютуб-каналі. Кажуть, місію виконали. Довели, подорожувати можна куди завгодно і чим завгодно. Головне – бажання. Катерина Кравець, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини, телеканал «Інтер». Ну, наша місія – шукати для вас усю найважливішу інформацію, тож чергову порцію новин підготуємо до 17:40. Легкого дня і до зустрічі ввечері.